Олександр та Юлія Томич навідалися у хмельницький притулок «Врятуй життя з подарунками». Для тутешніх собак принесли харчі – крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля, яке святкували 28 квітня, гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі. Тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажемо, тут утримувати. Тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. Ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу. І на запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки. Корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. І додає, була вражена активністю гостей свята. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут 4-лапих безхатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.